Впізнаєте цю жінку у паранджі. Як тільки вона покинула Туреччину і ступила на українську землю, її одразу затримали правоохоронці і тепер можуть лишити волі на 2 роки. Хто ж вона, ця жінка? Це Надія Савченко. І стати українською полонянкою вона може за банальну підробку сертифікату про вакцинацію. Пальми, море і all-inclusive – так відпочивала екс-нардеп Надія Савченко в дивовижній Туреччині. Погрілася з сестрою на сонечку, а повернувшись в Україну, потрапила у поліцію. Надівою! Надівою! Савченко затримали в аеропорту Борисполя через підробку документів. І це у той час, як весь світ бореться з жахливою пандемією, а в Україні сьогодні новий антирекорд – майже 24 тисячі захворівших – Надія купила підроблений сертифікат вакцинації. Про це стало відомо від поліції. Працівники Державної прикордонної служби виявили у 2 жінок сертифікати вакцинації проти COVID-19 із явними ознаками підробки. Я не кажу зараз як, я кажу для чого. На фото сертифікатів точні дати народження Надії Савченко та її сестри Віри Савченко. За фактом використання підроблених документів було розпочато кримінальне впровадження. На даний момент проводиться розслідування, а сертифікати направлені на експертизу. За підробку важливих документів в Україні нові покарання. Штрафи в 1000 гривень або строк до 2 років будуть передбачені як для людей, які свідомо використовують підроблені документи, так і для лікарів, які свідомо вносять неправдиву інформацію про щеплення. Найближчим часом буде прийнято рішення про оголошення підозри Савченко. Я кажу ні, не знаю я. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.